Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Донбас. З вами у студії Юлія Синельченко. Зі мною працює сурдоперекладачка Наталя Маленко. Ми підбиваємо підсумки дня і спочатку коротко про головне. Жінку, яка підірвалася на міні, готують до операції. Зараз вона отримує антибіотики, зараз вона отримує анальгетики. Отримали допомогу по частковому безробіттю на період карантину. Саме зараз я займалась тим, що відправляла цю допомогу людям на картки. Сватівчанка розповіла про двомісячний карантин та самоізоляцію. Вот смотрите, какие аппараты поставили в некоторых супермаркетах больше. Жінку, яка підірвалася на міні, готують до операції. Її формуватимуть культю лівої ноги. Про це журналістам Суспільного розповів завідуючий травматологічним відділенням Волноваської центральної районної лікарні Андрій Хаджинов. Подробиці дивіться далі. Це рідний брат жінки, що підірвалася, Ігор. Приїхав провідати сестру з Новогрудівки, що на Донеччині. Каже, не бачилися понад 7 років. Про те, що сталося, дізнався з новин. Зараз мені треба допомогти сестрі, в общем, щоб виздоровіла, то все, там колясками, чим, в общем, можливо, тим допоможу. Ну і потім заберу її к себе на перший день. Там далі буде видно. Зараз 35-річну Аллу Кряжеву лікують у травматологічному відділенні Волноваської центральної районної лікарні. З журналістами жінка спілкуватися не хоче. Лікарі готують її до операції. Зараз вона отримує антибіотики, зараз вона отримує анальгетики. От. Під наркозом ми повинні провести її повторную некроректомию, хирургические обработки ран, возможно, уже формировать культю. Там не одна операция понадобится. Гроші на лікування Алі Кряжевій виділив Комітет Червоного Хреста України. Суму не називають. Така підтримка оказується пострадавшим непосредственно після произошедшего случая. Ми можемо оказати допомогу зі сторони медицинського відділу єдиноразово, це відділ економічної безпеки, який в залежності від потребності людини може підтримувати пострадавшого вплоть до 12 місяців. Нагадаємо, Алла Кряжева підірвалася на протипіхотній міні неподалік окупованого Докучаєвська 15 травня. Вибухом їй відірвало стопу лівої ноги. Повзком жінка дісталася до позицій українських військових. Ті надали їй першу допомогу та доправили до лікарні. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов, Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному. За добу бойовики 11 разів порушували режим припинення вогню, використовували заборонену зброю, обстрілювали позиції Збройних сил України поблизу Богданівки, Широкіного, Луганського, Південного та інших населених пунктів. Втрат внаслідок обстрілів немає. Наша знімальна група побувала на одній із позицій, що обстріляли сьогодні близько 6 ранку. Подробиці дивіться далі. Сьогодні бойовики почали обстрілювати ці позиції вночі та близько 6 ранку. Використовували стрілецьку зброю. Як каже Володимир, бій тривав 20 хвилин. Основна снайперська винтовка. От бачите, от обстріл був, от пеньок упав від снайперської. Три пулі просвистіло так, що він як будто як ураган пройшли. Так, нормально. У цьому спостережному пункті військові слідкують за бойовиками та їх переміщенням. Щоб залишатися непоміченими, використовують трубу розвідника. Несколько раз ми замічали, там боєць там бігав з тачкою, тобто щось вивозив. То ли землю, то ли ще щось, я не знаю. А з правої сторони там ребята, то вони, наші сусіди, вони там замічали. Було приближення, ну вони їх вовремя замітили, відсікли, і вони йшли назад. Тобто, якби так, щоб напряму йти, вони не йдуть. В день, коли бойовики не стріляють, військові прибирають та облаштовують позиції. Обустройство тих же самих окопів, бойниць, зараз позростало травою, зеленка піднялась, якби нам плоховато видно. Потихоньку боремося з цим. У бійців є антисептики та захисні маски. Ними забезпечують волонтери та командування. Хворих на коронавірус військовослужбовців на Донеччині немає. Анастасія Славкова, Андрій Різніков. Новини на Суспільному. Півкілометра браконьєрських сіток знайшли прикордонники під час патрулювання на катері акваторії Азовського моря. Всього військовослужбовці Донецького прикордонного загону з моря дістали 8 сіток. Рибу, яка була в них, відпустили. Сутнета знаходилася
понад 20 паленгасів. Вони всі були живі, і прикордонники змогли їх випустити у їх природне середовище. Ми зазначаємо, що громадянам слід обов'язково дотримуватися законодавства під час того, як вони займаються риболовлею. За незаконний вилов риби порушникам загрожує штраф або позбавлення волі строком до 3 років. Інтерв'ю з терористом Ігорем Гіркиним було власною ініціативою Дмитра Гордона. Про це нам розповіла речниця СБУ Олена Гітлянська. За її словами, нині Служба безпеки вивчає ці матеріали. Більше говорити не захотіла. Нагадаю, сам Гордон вчора після публікації інтерв'ю заявив, що робив його у співпраці з українськими спецслужбами. Інтерв'ю з Наталією Поклонською і з Ігорем Гіркиним були зроблені мною в содружестве с украинскими спецслужбами. Эти интервью никогда до этого не делал никто, и никогда никто в Украине не опрашивал ни Наталью Поклонскую, ни Игоря Гиркина относительно измены и преступлений, которые были совершены с участием этих людей на территории Украины. Журналісти Суспільного зв'язалися з юристом-міжнародником Геннадієм Друзенко. За його словами, долучити такі матеріали до справи можливо, але на практиці реалізувати це важко. Визначатимуть це тільки судді. Жодні докази не мають наперед вирішального значення. Їх оцінює суд в усій сукупності. Повторюсь, наскільки так... Можна судити, нічого нового, якихось фактів, які раніше Гіркін не говорив в своїх безліч інших інтерв'ю, я не бачу. А от шкода для української аудиторії від цього інтерв'ю більш ніж очевидна. Нагадаю, за останні 2 тижні Гордон випустив одразу 2 інтерв'ю з людьми, які за українським та міжнародними законодавствами є злочинцями. Вчора Гордон опублікував свою розмову з колишнім ватажком бойовиків самоназваної ДНР Ігорем Гіркиним. Основні теми – війна на Донбасі та збитий малайзійський Боїнг МН-17. Роботодавцям, які скоротили або призупинили свою діяльність, центр зайнятості надає грошову допомогу. В Луганській області на таку допомогу розраховують 155 підприємців. Гроші підуть на виплату заробітної плати працівникам. Про державну програму підтримки малого та середнього бізнесу дивіться далі. На цьому підприємстві в Рубіжному виготовляють шкарпетки та панчохи. Через карантин роботу призупинили. Бухгалтерка Юлія Петренко розповідає, сьогодні 17 працівникам сплатили компенсацію по безробіттю. Сьогодні мені прийшли гроші, допомога по частковому безробіттю. Саме зараз я займалась тим, що відправляла цю допомогу людям на картки. Ця турфірма не працює з 4 квітня. Про свої збитки через карантин керівник Володимир Холодило говорить наступне. Я не підсчитував їх, але ощутимо. Тобто, ну, складно, це треба сидіти читати. Не хочу розстраюватися. Двоє працівників цієї фірми наразі у неоплачуваній відпустці, але частину заробітної плати їм також мають компенсувати з держбюджету. Заявлення, приказ і дані працівників. Я це віддав, центр зайнятості відвіз, положив в ящичок. Вони це все швидко розглянули, мені перезвонили і буквально це все зайняло там 3-4 дні. У період карантину діє програма допомоги по частковому безробіттю. Про це повідомив директор Луганського обласного центру зайнятості Сергій Болоцький. Допомога по частковому безробіттю розраховується, виходячи з 2/3 окладу, але не може перевищувати 4723 гривні, тобто прожитковий мінімальну заробітну плату. Сума допомоги надається роботодавцям на строк зупинення або скорочення діяльності та протягом 30 днів після закінчення карантину. Роботодавець має сплатити гроші працівникам протягом 3 робочих днів з моменту їх надходження. Владислав Старий, Марк Балаба, Анастасія Куліш, Андрій Брігідір. Новини на Суспільному.
Сватівчанка Олена Рибалка пройшла двотижневу самоізоляцію вдома після поїздки до Польщі. Там їй довелось пробути півтора місяці та застати початок обмежувальних заходів. Найцікавіше вона фільмувала на телефон та розповідала друзям у соцмережі про те, як дотримується карантину у сусідній країні. Наприкінці березня вона змогла повернутися до Сватового. Про двомісячний карантин та самоізоляцію вона розповіла нашим кореспондентам. Коли в Україні оголосили карантин, Олена була в дорозі. Їхала до чоловіка, який працює у Польщі, у місті Млава. Все зупинилося, все зачинилося, і українські кордони, і слідком за українськими кордонами зачинилися польські кордони. Місто Млава схоже на Сватове за кількістю населення, розповідає Олена. Там живе близько 30 тисяч людей. Карантин у місті вводили поступово. От смотрите, які апарати поставили в некоторих супермаркетах Польщі для дезінфекції рук. От сюди просовуєш руку, і він срабатує і орошає тебе дезінфіцюючим средством. Хочеться віддільно сказати про те, як поляки придерживаються правил во время карантину. Із своїх наблюдень хочу відмітити, що вони стараються не створювати очереди. Трошки нам треба повчитися тому, що коли я приїхала сюди, я побачила наші черги, да, в магазини. Ми ж стоїмо як? Ми стоїмо толпою. У нас нема такого. А там колійка, і колійка вона йде в довжину, і люди стоять на півтора метра один від одного, так як потрібно. Олена дочекалася, поки зняло обмеження на кордоні, і 30 квітня повернулася до України. На таможні зробили перший швидкий тест на COVID-19, а на телефон встановили додаток «Дія вдома». Поліція, звісно, продзвонювала і так далі. Я повідомила їм, що ця програма не працює, що вона висне в телефоні, тому, так би мовити, в ручному режимі, будь ласка, перевіряйте моє знаходження. А другий тест робили тоді, коли самоізоляція закінчилася. Після отримання негативного результату другого експрес-тесту 14 травня вона повернулася до своєї роботи у Народному домі, де працює директоркою. Хочеться бути тут, хочеться заробляти в своїй країні, а туди їздити по обміну, скажімо так, да, там побачити, поспілкуватися, побути, а жити б тут. Юлія Щербак, новини на Суспільному. На цьому у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Зв'язок із редакцією за номером, що зараз на екрані. Я ж з вами прощаюся, бережіть себе і до зустрічі на UA Донбас.